очень здорово сыграл, выбросил руку, сыграл так, как должен был. Ну, ось так Чорноморець відбувався і все-таки дочекався свого моменту. Червона картка Данченку. Прямою ногою він пішов у Бернарда, дуже небезпечний фол. Так, дуже агресивно пішов в подкат. І... ну, це так завершення у нас сьогоднішнього матчу. Данченко дуже був заряджений, те, що ми говорили. Тут він просто зривав цю атаку. Дуже агресивно пішов.